Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас в прямому ефірі буде мистецтвознавець. Я її запрошую, пані Оксану. Насправді це дуже шановна пані. Зараз одну хвилину. Да. О. Чудово. Чудово. Пані Оксано, доброго вечора. Доброго вечора. По-перше, хочу вам сказати, дуже дякую, що ви згодилися на зустріч з Open Art Академією, з нами, і це дуже приємно вас бачити в нас в прямому ефірі. Дякую вам. І вам спасибі за запрошення. Чудово. Дякую. Сьогодні, друзі, я хочу вам сказати, сьогодні з нами в прямому ефірі пані Оксана Білоус. Оксана є мистецтвознавець і має дуже великий досвід роботи, співпраці саме з митцями. І у вас буде змога надавати запитання, будь ласка, пишіть запитання, і пані Оксана вам відповість зразу тут, в прямому ефірі. Але я хотіла б зараз попросити, пані Оксано, розкажіть трішечки про себе, розкажіть про вашу роботу, про вашу працю. Як все починалося? Ви закінчили Київський інститут, і зараз я замовкаю і передаю вам слово. Так, поступала я в інститут, а закінчила Академію мистецтв України, тому що коли я вступала в цей вуз, він ще тоді звався Київський інститут, художній інститут. Такий час був, так. Да. Так, це був 91-й рік, це дуже було давно. І потім його перевели, так як він історично у нас був, це раніше була академія в Україні, але з радянських часів зробили так, щоб Академія мистецтв була лише в одному місті – в Росії. Тому все інше називалось потім інститутами. І цю назву вже повернули десь в 94-му, по-моєму, десь в 93-му році. Тепер це Академія мистецтв України. Тому починала з інституту, закінчила Академію мистецтв. Факультет теорії, історія мистецтв. Тобто я мистецтвознавець за фахом. Вау. Ось так, так. Але, бачите, вас просто Бог нам прислав, вибачте. Ні, насправді це звучить пафосно, але це не так пафосно в житті, тому що мистецтвознавці – це люди, які, на жаль, не завжди вміють заробляти гроші, скажімо, творчістю. Да? Художник може щось написати, створити, а мистецтвознавець трішечки в цьому плані важче, тому що він завжди поряд з мистецтвом, тобто поряд з тою людиною, яка щось створює. І мистецтвознавець – це та людина, яка пропагує, яка досліджує, це науковець, це людина, яка повинна багато писати, читати, викладати, створювати якісь свої лекції, праці. Тому дуже така, дуже величезна професія, але кожна людина, яка закінчує цей факультет, в цій професії знаходить свою якусь невеличку нішу. Тобто охопити все не можна, тому приходиться обирати щось те, що лежить ближче до душі. В моєму житті сталося так, що з самого дитинства я якось жила поряд з художниками, з митцями. Тато створив таке середовище навколо мене, що в мене по великому рахунку і вибору великого не було, тому що я все життя серед митців. І тато був митець. Тому для мене було зразу зрозуміло, що я буду займатися виставковою діяльністю. Я це страшенно люблю, і після школи
я не вступала зразу в вуз, а пішла працювати в художню галерею. Це було в місті Лубни. А в Угу. свої 17 років я вже почала з галереї. І це І був, це була мабуть, найкращий інститут, так? Ну, е, щодо... принаймні, це було те, що мене 100% направило в правильному напрямку. Я точно знала, що я хочу. І я точно знала, що я буду мистецтвознавцем. Вибір був, звичайно, і там любий гуманітарний вуз міг бути поряд, та, і філологія, куди мене батьки більше так направляли. Угу. Але коли я вперше приїхала вступати до Академії мистецтв, то насправді, побачивши ту атмосферу, ті стіни, людей, які там мешкали, які там ходили в цих стінах, я зрозуміла, що це моя місцинка і що я мушу тут залишатися. Тому я поступала аж 4 роки. Кожен Угу. рік я не могла вступити зразу, тому що це такий специфічний вуз, де окрема програма. Там не можна було вступити з звичайними іспитами, які були в інших вузах. Да? Історія, там, диктант, українська мова. От Були ще цікаво, так. Так, це специфічний вуз, де є своя програма. Тобто художники, вони окремо йдуть, а у них творча програма, малюнок, живопис, композиція, такі творчі екзамени. А у Угу. мистецтвознавців це історія мистецтв, яку у нас, на жаль, не викладають в школах. А коли ти живеш в маленькому містечку, то там взагалі це величезна проблема, тому що ти не можеш іще й користуватися всіми пільгами, якими користуються великі міста, музеями, бібліотеками, потрібною літературою. Тому приходилося це все наздоганяти за ці 4 роки. І тільки на 4-й рік я вступила в цей вуз. Тому у мене Ви шлях був така досить такий. наполеглива, молодець. Я козирог. Зрозуміло. Тоді це зрозуміло. Але насправді наполегливість і така впевненість, да, що ви саме хочете йти по Впертість, цій просто впертість. просто впертість по цій дорозі. Але це гарна якість, бачите? Ви пройшли все Так. життя, да, поряд з митцями. І потім галерея. Я завжди знала, що я буду працювати в галереї. Це те, що Мгм. було мені найближче. Мені хотілося бути поряд з сучасними художниками, мені хотілося з ними спілкуватися, їх вивчати, просувати. Для мене це дуже багато значить відкривати щось нове, когось нового. І особливо з молодих художників, і дивитись потім з часом, що це все виростає, ким ця людина стає. І я радію з того, що я жодного разу не помилялася. Для мене це найбільший подарунок в моєму житті. Так Тобто відчували, да? Бачили. всі художники, з якими я починала, і які мені з самого початку подобалися ще там серед студентів, наприклад, так? Так, То я можу з гордістю сказати, що всі вони вийшли в люди. як цікаво. Помилок не бувало поки що. Угу. Угу. Ну, бо ви людина на своєму місці, бачите, ви відчували і Ну, душею, і я думаю, що тут не лише це. Я думаю, що все ж таки, коли ти змалечку в знаходишся. цьому, да, і в мене тато була людина в цьому плані дуже наполеглива сам до себе. Та? Він сам себе виховував. І колись один художник сказав, що я в своєму житті не бачив кращого глядача, ніж ваш батько. То ще треба вміти бути глядачем. Не просто шанувальником, та? А бачити, бути глядачем. І я думаю, що ця риса татова десь вона в мені десь проросла. Я так думаю. Чудово, чудово. І скажіть, будь ласка,
Ваш шлях, от ви закінчили інститут, далі почали працювати в галереї, да? Організовувати виставки художників, допомагати їм виходити якби на більший ринок. Да? От, ваш досвід праці в галереї, от як це все проходить? От у нас зараз є багато людей, які навчаються малювати, да? От, але малювати то замало. Треба ще й знати, як цю роботу далі в світ пустити. От я б хотіла вас спитати, може, порада чи з вашого досвіду. Да, це така об'ємна тема. Вибачте. Ну, дивіться, сьогодні в сучасному світі, мені здається, взагалі в цьому проблеми немає. Тобто людина, яка хоче якось просувати і свою творчість, і себе, по великому рахунку, їй і не потрібно проходити той шлях, який проходили інші художники, там, скажімо, 10 років, там, 20 років тому. Тому що для цього потрібно було художнику пройти дуже тяжкий шлях. Ну, насправді, дуже тяжкий шлях. В радянські часи іще важче було, тому що там потрібно було бути лояльним до влади, да? Там потрібно було обов'язково вступати в спілку художників, пройти оцю кар'єрну частину. Ти молодим художником вважався ще в 40 і в 50 років. І тільки десь там уже років 60 ти мав свої перші персональні виставки. І то не завжди. Навіть так. Вже в сучасній Україні, звичайно, з цим стало трішечки легше. Але художнику все ж таки потрібно було проходити свою траєкторію, вона була незмінна. Це потрапити на очі галеристу, мистецтвознавцю, зарекомендувати себе, брати участь у якихось, колись називались республіканські виставки, ну, потім там міські виставки, спільні. Потім ти виходив вже на рівень там персональних виставок, якщо ти дійсно чогось вартий, тебе помічали. І там вже спрацьовувала така, знаєте, спільна робота усіх галеристів, тому що якщо роботи починали купувати, то художник набирав свої ці бонуси, бали. І кожна галерея хотіла собі мати цього художника, тому що це статусно було в якійсь мірі. Да? І були статусні галереї, були статусні галеристи. На сьогоднішній день з появою соцмереж, Ютуб, Фейсбук, Інстаграм, Тікток, тобто митець, якщо хоче про себе заявити, він може це робити напряму, виходячи до глядача. А там уже як вийде, там уже як помітять, не помітять. З одного боку це добре, з іншого боку, мені здається, це трішечки спрямовує художника не в те русло. Не завжди професійність працьовує, не завжди талант працьовує. Інколи спрацьовує більше, знаєте, коли людина комунікабельна і може про себе заявити якоюсь епатажністю, чимось таким, що заворожує, і не завжди за тим стоїть талант, виховання, естетика, не завжди там стоїть розум. І таке буває. Навчитись малювати, по великому рахунку, може кожен. Але це не означає, що кожен може стати художником. І часто мені на сеансі, де я модерую, є куратором, да, в якійсь мірі цього ресурсу, дуже часто мені пишуть, а чому ви не приймаєте моєї роботи? Я бачила, що у вас на цьому ресурсі набагато гірші і слабкіші роботи. Тобто людина, якщо вона вважає, що вона може намалювати квітку такою, яка вона є в природі, та, майже сфотографувати її, але через пензлик, вона вважає, що вона достойна того, щоб її виставляли. Тобто інколи людина не розуміє, що за тим стоїть трішечки інше.
Малювати, як у нас в Академії мистецтв говорив один професор, малювати я можу навчити й обезьяну. Розумієте? Але не це головне. Не неправильність малюнку, не досконалість малюнку. Потрібен талант. А от що таке талант, не талант, тут вже потрібно більш розгорнуто дивитися, і це буде не на 1 годину, не на 2. Тому що за Так, цим стоїть ціла історія мистецтв, починаючи з, там, я не знаю, з само Єгипту. Так, так. І всім художникам-початківцям я бажаю не лише малювати, не лише набивати руку, а ще й вчитися читати, вивчати, наполегливо ходити в музеї, а тим більше зараз я знаю, що багато людей виїхало за кордон, і у вас є така можливість, тому, будь ласка, весь світ під вашими ногами. Тільки є бажання, і ви будете на коні. Тому що все це виховується не лише тренуванням руки, розумієте, не лише. За цим всім повинна стояти ще якась база. Повинен бути так, фундамент. Без цього так, будинок не стоїть. так, то правда. То правда. Це дуже чудова порада. Я хочу вам нагадати, друзі, що з нами сьогодні в прямому ефірі Оксана Білоус. Оксана є мистецтвознавець. І сьогодні вона ділиться з нами своїм досвідом щодо творчості, не творчості, щодо мистецтва. І у вас є така нагода запитати у пані Оксани, тому, будь ласочка, пишіть, запитуйте, чого б ви хотіли дізнатися, і пані Оксана може зараз в прямому ефірі надати вам відповідь. Ви коли розмовляли, розказували зараз історію свою, казали про Сєнку. Це така платформа онлайн, і дуже цікава платформа, і дуже велика платформа. Я прошу вас, розкажіть там про Сєнку. Як вона Так. виникла? Як вона, да. Це теж історія, і дуже велика історія. Історія пов'язана з нашим містом, Києвом. А можливо, ви пам'ятаєте, ну, старше покоління точно пам'ятає, в Києві був такий сінний ринок, А вже який ж? був зруйнований, був знищений. Цей ринок для творчих людей, для митців був дуже важливим, тому що дуже багато художників там надихалося. Там була бложка, да, її називали, де можна було купити будь-що на будь-який смак. Там можна було купити цінні книжки, платівки, просто поспілкуватися з однодумцями. Збиралися люди, спілкувалися, переглядали всякі класні речі, старовинні речі, непотрібні речі, які інколи могли слугувати художнику і для натюрморту, і просто для натхнення. І цю Сєнку зруйнували, і для митців це було дуже такою подією неприємною, і багато активістів боролися за цю Сєнку, і митців, і галеристів, намагалися відстояти цей ринок, тому що він ще й був гарної архітектури, цікавої архітектури радянської доби, але там можна дійсно було зробити цікавий проєкт, мистецький проєкт. Але вирішили його все ж таки знести і побудувати там страшні і некрасиві будинки, забетонувати це все. І активісти, які боролися за цю Сєнку, вони вирішили відновити пам'ять про неї. Поряд з цим ринком 3 роки тому пройшов фестиваль під назвою «Сєнка». Фестиваль на згадку про цей ринок
про ті прекрасні часи. І туди були запрошені митці, запрошені люди, які хотіли трішечки поностальгувати. І цей проєкт пройшов дуже цікавий. Ми думали, що кожного року ми будемо на цьому місці проводити раз в рік такий фестиваль, куди будуть, знаєте, такі гаражні розпродажі, де буде і бложка, де можна буде виставляти свою творчість, слухати гарну музику, пити каву. Але сталося не так, як гадалося, почався ковід. І не змогли провести, не змогли провести другий фестиваль. Тому вирішили, що поки у нас такої можливості немає, ми будемо його проводити в онлайн-режимі. І створили таку платформу, щоб нагадувати про себе, щоб люди не забували. Ну і все ж таки допомагати художникам – це наша місія. Ми мусимо це робити, бо під час ковіду галереї не працювали, продавати творчість свою художники не могли. Тому ми зробили таку платформу, де художник би міг і показати себе, і при можливості зробити якусь копійчину, щоб хоча б трішечки підтримати себе це і свою насправді родину. Да, І це так от чудово. вона і лишилася. Так. І перед війною, знову ж таки перед війною, ми зробили ще один фестиваль, коли вже ковід пішов на спад, коли вже насправді можна було виходити, і ми з радістю зустрілися. Це була осінь 22-го року, це було в листопаді, ні, у жовтні. Ми всі радісні. 21-го, мабуть, що. Оксана, Ні, 21-го. так, 21 жовтня, правда. Угу. І то була величезна радість, і ми змогли Зустрічі, зустрітися. да. Так, так. Але отак от все вийшло не зовсім як хотілося. Ну, Тому Сенка так. працює, ми продовжуємо працювати. Насправді художники можуть до нас постукатись, подати свої роботи. Я модерую, я відбираю роботи. Тому, будь ласка, чекаю. Якщо у вас є таке бажання. Дякую. Ви якраз відповіли на запитання, тому що якраз було запитання, як можна відправити вам роботи на оцінку чи на Ви коментар. підписуйтеся на Сенку, там є такий кнопочка надіслати свої роботи, я їх отримую, модераторська там є, я їх отримую, переглядаю і, вибачте, але я вже вирішую в цьому випадку приймати роботу чи ні. Так, друзі, я хочу вам сказати, що в Інстаграмі є аккаунт Сенка і на Фейсбуці. Ви просто наберіть Сенка Маркет, так, Сенка.Маркет. Так, Сенка.Маркет, і ви зможете долучитися і, по-перше, подивитися, які там роботи, і зв'язатися з пані Оксаною. Ви знаєте, Сенка – це не лише продаж робіт, це ще така освітня платформа. Час від часу ми проводимо ефіри, час від часу я намагаюся щось цікавеньке ставити туди, якісь статті цікаві, якісь події гарні. Звертаю увагу на щось, щоб там кияни, чи івано-франківці, чи львів'яни не пропустили подію в своєму місті, де яка виставка, який художник. Будь ласка, це все дуже цікаво, плюс спілкування між собою, ви можете там спілкуватися, знайомитись, створювати, можливо, свої якісь цікаві проекти. Ми це все завжди підтримуємо з великою любов'ю і шаною. Тому, будь ласка, заходьте, ми всім раді. Дякую. Чудово. Я бачила зараз ще запитання. Так. Ну, це ви вже відповіли також. Це запитання було щодо, як можна відправити роботи. Друзі, ще раз нагадуємо вам, що є аккаунт в Інстаграм Сенка.
Після цього ефіру буде обов'язково, ви зможете перейти на нього і Але в побачити Інстаграмі там ви просто побачите картинки, а Сєнка це спілкування маркетплейс, саме. да, тобто і продажа робіт іде через Фейсбук. Почули всі, да? Продаж робіт йде саме через Фейсбук. Тобто на Фейсбуці заходьте, шукайте sienka.market, от, і, будь ласочка, е, Чекаємо з да, задоволенням. чекаємо на вас з задоволенням. От, я ще раз хочу вам подякувати, пані Оксана, і хочу друзям, хто зараз нас слухає, трошечки анонсувати, тому що наші українські художники, чудові українські художники, записали майстер-класи і створили Open Art Academy, створила такий надихаючий марафон, присвячений акварелі. От, він безкоштовний, і кожен може до нього долучитися. І старт саме завтра. Дуже гарні спонсори в нас на цьому марафоні. Це наші виробники, українські виробники художніх матеріалів. От, насправді дуже гарні митці покажуть вам, да, як малювати квіти, тому що тема марафону саме відродження, весна і квіти. Тож, запрошуємо вас на Сєнка Маркет і в Open Art Академію на марафон, який стартує в нас завтра. Долучитися можуть і художники, і починаючі. От, і дуже гарні, наприкінці цього марафону буде створений конкурс робіт. От, конкурс робіт буде 10 квітня і будуть дуже гарні подарунки від наших спонсорів. Все ж таки. Дякуємо вам, що ви були з нами, пані Оксано. Ще раз дякую вам, І що вам ви дякую. Дякую. приєдналися. І знаєте, бо коли так люди, які не в мистецтві, які тільки починають чи починають навчатися, мистецтвознавець, аж так воно Ні. Насправді я хочу сказати, друзі, да. я знаю по собі, бо я з маленького міста. Коли я приїхала в велике місто, я дуже боялася галерей. Здається, що це дуже такі пафосні місця, куди страшно заходити. Насправді вони вас чекають. На вас чекають художники, на вас чекають мистецтвознавці. Заходьте, не бійтеся, стукайтесь в усі двері. Якщо ви митець, початківець, не соромтеся показувати свої роботи, навіть якщо вони не проходять кудись. Якщо ви не будете отримувати зворотню реакцію від мистецтвознавців чи художників, неважливо, якщо ви не будете чути критику, значить ви не будете просуватися далі, ви будете стояти на одному місці. Вам потрібно вчитися, не бійтеся написати мені чи якомусь іншому мистецтвознавцю, показати свої роботи, спитати, можливо, я щось неправильно роблю. З задоволенням завжди вам будемо відповідати. Я страшенно люблю, коли молоді художники, ну, буває таке, що бояться виставити роботу на Сєнку, стукаються до мене в месенджер, да, і питають, скажіть, будь ласка, а от така робота може підійти? І коли я бачу, що ну, робота слабенька, да, або щось в ній трішечки, ну, чогось не вистачає, ми починаємо спілкуватися. І людина розкривається, людина починає думати, що все з ним нормально, з ним все в порядку. Просто він десь не дотягнув, десь щось не побачив, те, що бачить інше око. Інколи художник, да, у нього замилюється око, він не помічає якихось своїх помилок. А стороння людина зразу це помітить і вас може направити в потрібне русло. Тому не бійтеся. І я знаю, просто у мене на Сєнці дуже багато художників непрофесійних. Художників, які починали вже в дорослому віці. І я просто, чесно скажу, я бачу цей ріст, я бачу, як вони виростають, як змінюються їхні смаки. Навіть просто спілкуванням з відомими художниками, які їх десь в чомусь наставляють, показують їм цей шлях, показують той шлях, який вони вже пройшли.
І це дуже важливо. Не бійтеся здаватися смішними чи неуками. Інакше ми нічому не навчимося. І не виростемо. І не виростемо. Так. І це насправді чудова порада, пані Оксана. Друзі, прислухайтесь, будь ласка. І Стукайтесь, і вам відчинять. да, да. Дякую вам всім. Нам тут написали Слава Україні, слава Україні. Героям слава. Героям слава, так. І на цій нотці такій чудовій, да, на цій пораді ми завершимо цей ефір. І до нових зустрічей. До побачення. До побачення.